Театральне світло для сонячної малечі. У Львівській обласній бібліотеці для дітей за підтримки театру «Люди і ляльки» презентували виставу про неслухняне жабеня. Такі забави організовують двічі на рік – в День людей з синдромом Дауна та День Святого Миколая. Цьогоріч виставу показали швидше, щоб подарувати малечі радісний настрій напередодні свят. Взагалі, досить стара казка такої відомої поетеси української Тамари Коломієць. От, але ми її прочитали, вирішили з художницею зробити її такою сучасною. Тобто вона зробила ляльки такі трошки як 3D-мультфільми. Після того буде в них барабанна вечірка, вони будуть грати на різних музичних інструментах, танцювати, бавитися, розважатися, веселитися і радіти.